Митниця посилює заходи безпеки. З початку тижня в місті збільшили кількість патрулів, облаштували блокпости, а правоохоронці та надзвичайники перейшли на посилений режим роботи. Все, аби зберегти безпеку та спокій в обласному центрі. Розстріл на зупинці в Донецьку, це обстріл Маріуполя, це терористичні акти в Одесі, в Харкові, спроби збурювання ситуації по різним містам. Нам необхідно, звичайно, адекватно відреагувати на всі ті виклики, які можуть стояти в місті Вінниці. На найближчій сесії міськради депутати мають ухвалити програму «Безпечне місто». Вона передбачає створення єдиної локальної мережі відеоспостереження. Камери встановлюватимуть у людних місцях, на мостах і переходах, підприємствах, а також на блокпостах. До єдиної локальної мережі будуть підключені всі правоохоронні органи. Це ОМВС, Служба безпеки, які можуть мати доступ в режимі реального часу, щоб вести спостереження над усіма об'єктами. Камери мають з'явитись і в громадському транспорті. Це, переконані в мерії, допоможе швидко виявляти підозрілих осіб і попередити лихо. Встановлені на всіх транспортах, на всіх автомобілях загального транспорту, трамваї, тролейбуси, відеореєстратори з можливістю зйомки як по руху транспорту, так і в салоні транспорту. І доручено нашим приватним перевізникам, які займаються маршрутними таксі, теж встановити відеореєстратори. Навчальним закладам міста дали команду підготувати приміщення, аби в разі надзвичайної ситуації розмістити в них людей. Всі ці заходи – просто посилення безпеки, кажуть управлінці, тож панікувати мешканцям не варто. Однак радять бути пильними і в разі виявлення підозрілих речей чи людей одразу ж телефонувати правоохоронцям та надзвичайникам. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Еверест».